Кабінет міністрів Німеччини заблокував заплановий продаж Volkswagen підрозділу газових турбін китайській компанії. При цьому міністри посилалися на міркування безпеки. Про це повідомляє видання Reuters. У червні 2023 році компанія MAN Energy Solution, що входить до складу Volkswagen Group, заявила, що планує продати свій бізнес з виробництва газових турбін китайській державній компанії. Проте перевірка німецького уряду, розпочата у вересні, викликала занепокоєння, що Китай може використовувати газові турбіни для живлення військових кораблів. JHJT належить китайській державній суднобудівельній корпорації, яка домінує в китайській суднобудівній галузі. Повідомляється, що рішення було прийнято на тлі зростання торговельного напруженості між ЄС та Китаєм. Міністерство економіки Німеччини може переглянути і зупинити транзакції, які можуть мати наслідки для національної безпеки, а Берлін і ЄС намагаються зменшити ризики від економічних зв'язків з Пекіном. Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що виступає проти політизації нормального ділового співробітництва і створення штучних перешкод. Компанія MAN Energy Solution заявила, що поважає рішення уряду і розпочне структурований процес згортання нової розробки газових турбін. Уряд Німеччини закликав компанію зменшити свою залежність від Китаю, найважливішого торговельного партнера країни, і наполягає на створенні рівних умов для компаній. Нагадаю, що раніше рішення щодо 38% тарифів прийнято після розслідування ЄС. Цей крок може скоротити імпорт електромобілів на чверть. Вся ця історія насправді достатньо цікава тим, що певний вплив, який хоче впровадити Китай, він блокується. Блокується на от такому рівні, на рівні міністерському, і це дуже добре. Це означає, що система безпеки, хоч і прогавила те, що готував Путін, окей, ми, якщо розглядаємо тут Німеччину, то давайте будемо її розглядати, але в цьому контексті дуже добре, що ця німецька система, вона дуже швидко переорієнтувалася. Багато було критики до початку повномасштабного вторгнення, що Німеччина і далі продовжує будуватися, продовжує якісь там торгівельні відносини, але вже після повномасштабного вторгнення вони зробили для себе кардинальний вибір, і цей вибір можна ставити навіть в приклад деяким іншим країнам. Тож зараз ми бачимо достатньо швидку реакцію навіть на таку, знаєте, гібридну загрозу, яка от поки що конкретно зараз не несе ніяких проблем. Але вони вже прораховують, що ця історія через рік, через 2, через 5 може обернутися проти них, відповідно блокують. І це насправді показово, приємно бачити, і треба брати на замітку іншим європейським країнам, допоки вся ця історія не зайшла достатньо далеко. Хоча співробітництво Китаю і Європейського Союзу, а точніше окремих деяких країн, воно продовжується, розвивається семимильними кроками. Так, ми бачимо певну таку блокаду деяких ініціатив китайських, але насправді, окрім цієї історії, є багато ще інших, які також говорять про те, що безпека ця європейська, вона враховує багато чого, але не все. І це також проблема, тому що у Китаю є шанс розвиватися по іншим трекам, по іншим векторам і, відповідно, саджати Європу на оцю залежність, що ні в якому разі не повинно бути. Тому що наслідки тут будуть абсолютно прогнозовані, прості. Ми ці наслідки, в принципі, побачили з тим, як оця лояльність до Росії, до чого вона призвела. Лояльність до Китаю призведе до того ж самого. Тож, це так, якщо глобально.